Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні – засновник благодійного фонду «Час надії», волонтер Лариса Когут. Вітаю вас. Вітаю вас теж. Пані Ларисо, розкажіть нам, будь ласка, як ви така талановита, обдарована людина взяли на себе таку нелегку місію бути волонтером? Як це сталося, чому і що сьогодні? Ну, ви знаєте, взагалі у нас був фонд ще з 2006 року. І 2009 року. І ми просто з дітками працювали. І коли ці події почали розвиватися, воно незрозуміло, знаєте, така тривога прийшла. Я спочатку дивилася, я не могла зрозуміти, що відбувається. У мене дуже багато з Росії друзів, і я не можу це все якось скомпонувати. І потім, знаєте, коли почали вже гинути люди, коли це все пішло вже таке на Майдані, ці всі події, і неможливо було осторонь залишатися. І я, чесно скажу, я спочатку писала вірші, такі, знаєте, патріотичні, просто виливала те, що воно було в серці, а потім я сказала, то треба щось вже робити. І ми з березня почали, тоді ще таку гілочку зробили, діяльності фонду благодійного, це допомога нашим військовим. Ви почали з того, наскільки я пам'ятаю, ви їздили до військових, яких на той час перевели з Криму. Угу. Так, дійсно, але саме перша допомога – це в Каланчак. Ми, це прикордонникам в Каланчак. Ми тоді збирали церквами християнськими, відправляли, до речі, з вашою волонтеркою Тетяною. А потім ми поїхали до тих військових, які вивели на материк з Криму. Це була Феодосія, Більбек і Перевальне. Ми туди поїхали, привезли першу допомогу з Черкащини, тоді 10 тонн. І зробили концерт такий десь на 3 години. От, і разом там ще поїхали співак Олександр Недобор, Жанна Котенко. І ми вокальною групою при фонді то робили такий концерт, трішечки їх підбадьорювали, привезли їм теж дитячі роботи з Корсунського школи-інтернату, цілий ящик, ну, хліб-сіль, дуже така яскрава зустріч була, дуже цікава. І якщо спочатку, я так розумію, ви більше підтримували піснею та якимись роботами, то потім пішла гуманітарна допомога. Ні, у нас паралельно получилося. У нас получилося паралельно. Ми і почали збирати допомогу, відразу дивилися, що потрібно. Ну, дитячі малюнки, дитячі листи, це діти, вони, в них було таке бажання писати, бажання робити. Ми тільки сказали, що є можливість передати. Вони відразу привезли цілий ящик з Корсуня, привезли такий великий ящик дитячих поробок, дуже гарних. І ми відразу ж і відвезли. І воно якось проходило. Ходить, знаєте, так, воно одне, потім дивишся, треба співати, тут треба збирати, воно все так одночасно буває так. І відразу і дитячими роботами займаємося, майстер-класами з дітками, і тут концерт, тут акція якась проводимо. А паралельно ми збираємо постійно, тому що в нас в маркетах стоять люди ще з літа, з червня місяця в деяких супермаркетах. Ми даємо листівочки, що, ну, що люди можуть купити там по цьому, ну, щось саме таке потрібно хлопцям. Ну, список необхідних речей, так? Список необхідних речей, людина може собі затаритись і щось туди покласти в тележечку. І також кошти збираємо там, медикаменти, або хлопці телефонують, що їм насамперед зараз потрібно, то ми збираємо, закуповуємо. Тобто у вас робота зараз, перше, ви працюєте тут на місці, з дітьми, з людьми роз'яснюєте, яка ситуація, що потрібно. І з іншого боку, ви спілкуєтесь постійно з хлопцями, які знаходяться там. Так, дуже багато цікавих історій. Бувають матері-волонтери в нас роздають в маркетах і кажуть, так, підходить якась мама і каже, у мене дитина там. Потім вони телефонують нам, або родичі, і ми знаходимо їх там, або відчуваємо. Або волонтери наші їдуть, бачать, що потреба така, то проїжджали там блокпост, і от немає того, хлопці, там не було там їжі, не було там ще чогось там. Або повністю був військовий, якого розірвалася форма, ми швиденько йому передавали. От такі потреби ми просто бачимо, дещо. І черкаські хлопці, які заходять на фонд, ми даємо там і, ну, такі пакети з собою, продовольчі медикаменти відправляємо. Ну, дуже таких багато різних у нас методів спілкування. І зараз хлопці телефонують, і знаєте, що цікаво, от зараз телефонують, у мене така привичка, я зараз беру, зразу беру листочок, ручку, що потрібно. А деякі телефонують, кажуть, просто вітаємо вас зі святом, хочемо сказати дякую. Ми приїжджаємо на ротацію, ми до вас йдемо, подякуємо. Дуже приємно, просто, це так, знаєте, торкає серця. Ну, у волонтерів трошки більше інформації, ніж у пересічних громадян, які просто дивляться засоби масової інформації або там читають ЗМІ. Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Що вам відомо?
Ви знаєте, це треба бути експертом, щоб просто казати таку інформацію, тому що ми володіємо тільки, знаєте, такою місцевою. Там-то відбувається. Можливо, поки я це кажу, воно вже щось там помінялося на передовій. Тому я не хочу розповсюджувати якусь там таку інформацію вже детально, але можу сказати, що те, що кажуть хлопці, що досить складно. Динаміка. От ви спостерігаєте як людина, да? Ви бачите потреби, ви чуєте, що кажуть там, ви бачите їх очима трошки. Яка динаміка подій? Знаєте, такі, як є багато знаків питання і в них, є багато знаків питання і в нас, і не завжди те, що передають по телебаченню, воно відповідає дійсності, не завжди. Але те, що я можу сказати точно, то це дуже високий патріотизм. Дуже високий у бійців, вони нас заряджають навіть цим патріотизмом. От. Вони сказали, ми будемо стояти до кінця, щоб не відбувалося. Кажуть про те, що кількість регулярних військ Російської Федерації збільшується дуже, дуже швидкими темпами на території Східної України. Чи підтверджують це бійці, з якими ви спілкуєтесь? Ну, хлопці кажуть, що зустрічаються з російськими солдатами і з казаками. Чеченців дуже багато було і на Литовищі, на Донецькому розповідали. Вони там на своїй мові спілкувалися. Хлопці теж розповідали, що, ну, наприклад, по рації іноді чеченці виходили на їх лінію, вони там щось там по-своєму там, ну що, укри будемо сьогодні стрілятися, такі різні ситуації. Ну, те, що я знаю, що ну, російські війська є. І хлопці казали, навіть з прапором російським деякі їздять. А чи спілкувались вони з тією стороною? От ви питали в них, вони мотивуються чим? Просто наказом, чи вони зазомбовані інформацією про карателів України? Ну, те, що спілкуватися, знаєте, дуже складно вірити зараз. Настільки багато цього. Я, наприклад, не вірю, що хлопці заблукали, наприклад, цілий такий підрозділ. Знаєте, вони якось так ішли, вони якось так заблукали на українську територію. Для мене це дивно, я думаю, що для хлопців теж це було дивно. Мотивація різна. Я також спілкувалася з людьми, які живуть там на території окупованій. Тобто спочатку українські війська стояли, потім ополченці. Вони кажуть, ми бачимо різницю. Це от просто те, що мені казали різниця люди. Різниця в чому? В тому, ну, бо більше було порядку, коли українська армія. Ми не боялися. Зараз, каже, ми тих людей знаємо, які вони там не дуже далекі, скажімо так, і без досвіду там. Хтось євроремонт робив просто там. А зараз він уже там помічник якогось там мера, і він уже обвішаний гранатами ходить. Каже, нам страшно. Деякі відверто, от я спілкувалася, хто живе на окупованні, вони кажуть, що нам, ми в них же ж, як називається, комендатура тепер, НКВД. От, то кажуть, що він, значить, один каже, да, мені, я за деньги здесь. Ну, тобто мотивація буває різна. Ну, чеченці, я думаю, що не за ідею воюють, і серби, можливо, не за ідею, а все-таки ж, це ж кошти такі достатньо великі. Лариса, повертаючись до вас, ці 10 місяців активної діяльності ваші, ну, не могли вас не змінити. Так. Скажіть, в чому саме? От ви відчули головні зміни ваші особисті? Ну, ви знаєте, не знаю, мені більше додалося патріотизму, мені більше додалося такої любові до цих людей, дуже такої великої поваги. І, знаєте, така є радість за наш народ, можу сказати. Тому що, коли ти бачиш, коли приходять на фронт, а багато людей приходять, ми спілкуємося з дуже з різними верствами населення. І різні бабусі, дітки, і студенти, і також це люди дуже такі вже гарного такого похилого, скажімо, віку. І молодь, і інтелігенція, і лікарі приходять, ну, дуже різні. І вони, ти бачиш, у них вони патріоти, вони переживають, вони плачуть. І вчора мені казала наша чергова на фонді, каже, я плакала разом з тією бабусею старенькою, прийшла, каже, а труситься, принесла 200 гривень. Ну, уявіть собі, це зараз скільки та пенсія. І вона принесла, і каже, це я її обняла, каже, і плачу з нею разом. Лариса, от кажуть, що більше допомагають ті, в кого практично нема чим поділитися. Це так? Ну, в принципі, ми, от, ну, у нас благодійний фонд, ну, не було такого, що прям бізнесмени там тебе просто закидали коштами. У нас в основному допомагають прості люди. Це люди, які в маркетах приносять, які от передачі слухають, теж радіо, телебачення, газети, вони чують, вони приносять матеріал нам на... Ми зараз б'язь збираємо, і у нас швеї, вони, ці швачки, вони шиють ці маскувальні халати. І люди, вони чують, що потрібно, і вони приносять. Деякі телефонують, тому що в всіх листівках є мої два телефони, і люди можуть телефонувати.
сказати, в будь-який час. І дуже цікаво, що задають нормальні питання, не дзвонять там, щоб помотати нерви, а питають, що потрібно, що насамперед потрібно. От, і от, ну, от таким чином. Ви принесли вірш, який ви хотіли зачитати. Декілька є. Ну, я зачитаю, я казала на початку, коли я бачила, коли це вже, знаєте, ці були перші, скажімо так, ці труни, які носили по Хрещатику, по Майдану. Я плакала і я просто писала. Ну, я не плачу Україну. У мене такі вірші, я написала. Не плач, Україно, не плач, хоч болячі спраглі душі, бо мужні герої твої поховані в мерзлій землі. Ти схожа, країно моя, на птаха, що прагне злетіть. Ти зможеш, лише розгорни поранені крила твої, ти зраду пробачиш і злість, повстанеш, я вірю, з руїн, тому що у серці твоїм квітучі небесні гаї. Ти мудра, ти сильна, вставай, не можна весь час сумувати, почни свій вінок прикрашати та стрічку яскраво вплітати. Країно, ти будеш цвісти, бо милість Господня гряде. Я вірю, настане той день, коли сонце правди зійде. Це ще березень був. Це початок вашої. Це ще початок. І потім мене це все зачепило, і ми почали вже... І ви почали повставати, розправляти свої крила і допомагати іншим. Так, так. Чи допомагають вам органи державної влади? Ну, ви знаєте, ми якби, щоб сказати, щоб звертатися так, то ми і не звертаємося. Ну, ми більш так орієнтовані на людей. Ну, там буває таке, що зробили це центр допомоги армії, там декілька спальників нам дали, туди звертаюсь. Ми більше, знаєте як, ми більше з громадськістю працюємо і волонтерами між собою. Якщо є якась потреба, ми дзвонимо, там хлопці потребують те-то, що у вас є, там, або вони мені телефонують, що в нас є. І там ми довантажуємо машини, приходять, наприклад, там пів машини вони можуть завантажити, пів ми. Більше ми от на такому рівні співпрацюємо. Ну, були деякі там організації, підприємства, які допомагали, там, наприклад, нам там тонну мила, наприклад, виділили, чи може півтори тони, такого гарного. От, ви виділили. Після нашого ефіру, здається. Я не пам'ятаю вже. Скажіть, яка сьогодні мрія у Лариси Когут? Ви знаєте, коли кажуть про мрії, хочеться посміхатися, заплющити очі і бачити таке мирне небо і сонечко. Мрія, щоб закінчилася війна. Мрія, щоб не гинули люди. Тому що, знаєте, коли гине людина, і так, якої ти не знаєш, і тебе серце просто за це все болить, а коли ти ще й знаєш, от вчора ховали Олексія Панченко, перед цим Андрій Тереченко, потім іще хлопці, яким той поранений, той приходив, там допомогу брав, потім він там на цих на милицях прийшов. Це дуже, знаєте, так воно в серці здригається, серце. І хочеться, щоб просто закінчилася війна. Хочеться, знаєте, хочеться, щоб не гинули люди ні з цього боку, ні з того боку, тому що там теж є мами. Я сподіваюся, ваша мрія справдиться, тому що всі цього бажають. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». Гостем студії була Лариса Когут. До побачення.